Внутрішній закритий двір ужгородського будинку по вулиці Боженка може залишитись без запасного виходу. Ще 20 листопада Ужгородський міськрайонний суд наклав арешт на приміщення в будинку, надане міською владою в оренду приватному підприємству. Однак, як виявили правоохоронці, в цій історії є ряд порушень, зокрема, можливе внесення неправдивих відомостей в офіційні документи. Відкрили кримінальне провадження, яке стало підставою арешту наданих в оренду приміщень. В свою чергу, міська рада не згідна із таким рішенням та подала апеляційну скаргу. На сьогоднішній день об'єкт переданий в оренду фізичній особі підприємців, яка належним чином здійснює свої права і обов'язки, несе витрати по утриманню, а накладення арешту якби обтяжує і здійснення правомірної підприємницької діяльності особи, яка орендує цей об'єкт, вказаний адрес. Громадські активісти разом із прокуратурою зазначають, в орендовані квадратні метри входить не тільки приміщення, але й так звана арка або ж запасний вихід із внутрішнього закритого двору. В разі відміни арешту на майно орендар матиме підстави викупити квадратні метри, про що свідчить наявний перелік об'єктів комунальної власності, віднесених до приватизації на сесію міської ради. В такому випадку власник зможе закрити доступ до проїзду арки або ж взагалі забудувати її. На місцевості перевіркою встановлено, що дійсно до площі 64,1 квадратний метр так званих приміщень включена площа проїзду до спільного двору. Причому будівля, оскільки ми посилалися на норми дійсно цивільного кодексу і норми закону про особливості здійснення права власності в багатоквартирних будинках, ми хочемо зазначити, що будівля, хоча має присвоєно різні адреси, однак є однією і містить в своєму складі і квартири. Продовж більше години суд заслуховував доводи всіх сторін. Апелянт намагався довести безпідставність накладання арешту. Прокуратура ж у свою чергу запевняла суд, що арка також відноситься до квадратних метрів нерухомого майна. Зокрема, в цій справі останні також проводять слідчі дії та витребування необхідних документів, які повинні пролити світло на те, як можна було передати запасний вхід у двір в оренду. Судове ж засідання закінчилось ухвалою суду. Тож наразі арешт майна знятий, а тому орендар вправі проводити процес приватизації. Чи залишиться після цього арка у внутрішній двір, сказати на судовому засіданні ніхто не зміг. Представник міської ради тільки зауважив, що у згаданий двір є також ще один вихід.